Село з книгою тече надовго. Бібліотеки в районах збирають довкола себе громаду і наповнюють дозвілля селян. Однак виживати в умовах мінімального фінансування сільським храмам знань усе складніше. І без того мізерне фінансування у цьому році ще перекроїли. Як врятувати культуру, радилися на Охтирщині. З подробицями Анна Книж. Пані Олена в бібліотечній справі понад 20 років. Ентузіазму жінки можна позаздрити. Її стараннями читальня в Сонячному об'єднує довкола себе всіх селян. При закладі діють численні гуртки, регулярно збираються круглі столи. Це центр громади. Навколо бібліотеки ми намагаємося об'єднати людей, однодумців, які хочуть так чи інше вирішити проблеми громади, бо все небайдуже, всі проблеми свого села, чи то, наприклад, чи сміття, чи то дозвілля молоді. Бібліотека в Сонячному четвертий рік працює у програмі «Бібліоміст», а тому одна з найпрогресивніших у районі. Однак далеко не всі сільські читальні можуть похвалитися доступом до інтернету. Ми впроваджуємо у бібліотеках у наших сільських обов'язково ж сучасні методи спілкування зі світом, і комп'ютеризація сільських бібліотек – це одна із наших головних завдань. Сільська бібліотека поруч із клубом сільським, поруч із будинком культури – це осередок духовності на селі. Книжковий фонд сільських бібліотек потерпає від недофінансування. Цьогоріч на поповнення книжкових запасів з районного бюджету виділили лише 30 тисяч гривень. Перш за все, я вважаю, що потрібно державі звернути увагу на фінансування наших бібліотек, щоб не сталося так, що ми колись проснемося в іншій державі, з іншим менталітетом, з іншою свідомістю, тому що бібліотека – це, звичайно, ідеологія. До всього осередки культури в селі ще й хочуть перевести на і без того невеликий баланс сільрад. Це неминуче приведе до їх загибелі, впевнені посадовці. Децентралізація бібліотечних систем веде до їх занепаду. Тому на даному етапі бажано б зберегти централізовані бібліотечні системи на рівні районів, особливо в сільських селах. Чому? Ще раз, тому що бібліотека стала не просто вона по формулярам видає книги, вона стала вікном в світ для громади. Для розвитку бібліотек необхідна взаємодія громади, самої читальні і районної влади, говорять посадовці. Якщо вони тісно співпрацюватимуть, дочекаються підмоги із області. Наскільки ця підмога затягне у гривневому еквіваленті, не уточнюють. Тим паче, що ділити доведеться майже на півтисячі сільських читалень. Анна Книж, Андрій Геращенко. На часі новини.